Гаряче було й минулої доби і в Росії. У деяких селищах Білгородщини відчули на собі, що саме означає вислів «відвага білого флагу». Такому усвідомленню вони мають завдячити бійцям РДК, Легіону «Свобода Росії» та Сибірському батальйону. У прикордонних регіонах Росії ті проводять спецоперацію. Кажуть, це їхня форма виявлення на псевдовиборах президента РФ. Результати операції вже є. Кілька захоплених селищ і поповнення обмінного фонду. Бійці обіцяють не зупинятися і рекомендують місцевим евакуюватися якнайшвидше, адже будуть удари. А так зазнала і нафтопереробна промисловість Росії. Ударні дрони спричинили потужні запальні процеси одразу на кількох НПЗ. Продовжить тему Анна Басова. Робочий день у Білгороді почався рано і не з кави. Передо мною тільки що машина взорвалася. На этом самом я. Градами опять обстреляли. Просто караул. Ось так жителі міста й області живуть уже третю добу. У ніч проти вівторка бійці російського добровольчого корпусу, Легіону «Свобода Росії» та Сибірського батальйону прорвали кордон і оголосили про початок операції зі звільнення. Дати вашим дітям нормальне, цивілізоване будущее, без санкцій і без репресій. Без выборов, без выбора. И без разговоров о важном, но с важными ценностями. И самое главное, без войны. Щоб усі ці бажання здійснилися, варто діяти. Тому й початок операції підвели під так звані вибори президента Росії. Про це бійці добровольчих об'єднань повідомили в коментарі нашому телеканалу. Нам хотілося б показати всьому населенню Російської Федерації, що їх єдиний варіант – изменить свою жизнь к лучшему, это взять судьбу в свои руки и с оружием в руках отстаивать свои права. Поскольку ни о каких выборах, естественно, речи не идет, это обычная узурпация власти. Да, это приурочено к так называемым выборам. Это удобный случай, повод заявить о своей политической позиции. Мы граждане России. А вот российские власти проводят там какие-то выборы. Ну вот такое наше волеизъявление. Вот інструмент для голосування у нього за спиною стоїть. Ну, які вибори, такі інструмент для голосування. За лічені години добровольці беруть під контроль кілька населених пунктів у Білгородській і Курській областях. У Тьоткіно, зокрема, знищують одразу два склади ворожих боєприпасів. На ранок четверга Росгвардія не вибила їх із жодної позиції. Прохання повстанців вивести мирне населення задля його безпеки міська влада проігнорувала. І навіть не надала автобуси для виїзду. З валізами та малими дітьми люди пішки йдуть через поле. У друге добровольці звертаються самі. Наполегливо просять евакуюватися. Чи бодай перебувати у безпечних місцях. Я обращаюсь напрямую жителям цих регіонів. Немедленно покиньте Курщину, Білгородщину, всі крупні населені пункти. Ми відкриємо вогонь по воєнним цілям на цій території. А не допомогли виїхати, бо втекли самі, каже Олексій Барановський з Легіону «Свобода Росії». Почувши звуки мінометів, поліцейські та голови сільрад покинули місцину першими – на власних автомобілях. Регулярні війська чинити опір намагалися. Та проти них зіграв ефект несподіванки. А надто в Курській області, куди російські добровольці завітали вперше. Вообще, это в основном действительно было бегство такое паническое, особенно в Курской области. Они не знали, что делать, ничего не ожидали. К тому же мы вырубили им связь, нанесли удары беспилотниками по, значит, пункту управления, по пункту связи, были уничтожены их опорные пункты. За півтори години, які добровольчі об'єднання відвели на евакуацію людей, бойові дії продовжилися. Артилерією накриває один із житлових комплексів у Білгороді. Губернатор звітує про двох загиблих цивільних. Тим часом у прикордонному селі Сподарюшино, це Грайворонський район, армія РФ вивішує білий прапор. Сигналізують, що готові скласти зброю. У Легіоні «Свобода Росії» цю інформацію не підтверджують і не спростовують. Але схвалюють ініціативу та кличуть здатися в полон, щоби потім поповнити лави повстанців. Майже хвилина в хвилину з проривом кордону російськими добровольцями удар у тил ворогу завдали українські дрони. У ніч проти вівторка на Росії запалали одразу кілька об'єктів. У Рязані підгоріло те, що колись було найбільшим НПЗ «Роснафти». А так палахкотіли 150 тонн бензину на «Орел нафтопродукті» і в Кірішах, що у Ленінградській області. Полум'яний привіт отримав НПЗ «Кстово», що біля Нижнього Новгорода.
компанія «Лукойл», якій належав завод, припинила його роботу. Загалом, підрахували у Bloomberg, Україна лише за дві доби точковими ударами паралізувала 12% нафтових потужностей Росії. Анна Басова, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».